Доброго дня, продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Протидія російській пропаганді – одне з головних питань, що обговорювали телерадіожурналісти з усієї України, а також Білорусі, Грузії, Іспанії, Німеччини, Туреччини у рамках 3-го всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну». Подробиці в сюжеті Тетяни Бакоцької. Військовий журналіст, волонтер із Білорусі Денис Івашин поділився з учасниками телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» думками про те, як зменшити вплив на медіапростір масштабної російської пропаганди. Мій фах – це інформаційна безпека, протидія інформаційної війни проти Російської Федерації. На ведення інформаційної війни видають десь 3,5 мільярди доларів. Це неймовірна сума. Зрозуміло, що Україна зовсім має інший потенціал. Але, за словами Дениса Івашина, саме завдяки волонтерам та громадським організаціям результати протидії кремлівській пропаганді все ж відчутні. Те, що за 3 роки цієї війни повстало дуже багато спільнот, це свідчить, що українське громадство само по собі протидіють, не чекаючи з боку держави, ці інформаційні заходи, інформаційної війни, вони свідчать, що наша діяльність вона б'є по ворогові, і це найголовне. Білоруський журналіст Валерій Каренкевич зазначає, якщо провести паралель із ситуацією в українських, білоруських та російських ЗМІ, то роботу журналістів в Україні характеризують вищим рівнем свободи. Слово «правди» стоїть намного дорожче. Я, допустим, много чого не знав із тих СМІ, із тих інформацій, які в СМІ наших, російських, телевізійних і печатних. Много чого для себе почерпнув і намного по-другому смотрю на ці речі, на мир. Також Валерій Каренкевич наголошує на важливості проведення всеукраїнського телерадіофестивалю. Адже такі заходи привертають увагу суспільства до вирішення важливих питань. Проблеми, вони, мабуть, в нашому світі однакові для всіх країн, государств і людей. Тому, знайомлюючись з цими проблемами, спілкуючись і бачачи одні, інші, можна зробити виводи, як їх вирішити, які шляхи їх розрушення і що можна зробити, щоб допомогти простим людям жити хорошо. Вперше у телерадіофестивалі «Кобзар єднає Україну», що відбувся на базі черкаської філії НСТУ, брала участь делегація з Грузії. Іноземні гості розповідали, зокрема, про ситуацію в грузинському медіапросторі. Головне – це свобода. І я думаю, що вони справляються, працюють, і структури наші нічого скривати, вони можуть в будь-який момент прийти, взяти інтерв'ю. Як і інші учасники, під час фестивалю гості з Грузії відвідали Кам'янку, Чигирин, Золотоношу, де ознайомилися з історико-культурною спадщиною регіону. Хочу пожелати, звісно, миру, щоб був мир, і не було ні інформації, ні війна, ні оружия, і щоб був мир во всьому світі. За словами представників із Грузії і Білорусі, подібних фестивалів у їхніх країнах не проводять. Тож для них це безцінний досвід. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина – зона ризикованого землеробства, тож від співробітників Державного агентства водних ресурсів залежить розвиток та стабільна робота агропромислового комплексу. Про діяльність та проблеми водогосподарників дізнавалась Євгенія Голубова. Для півдня України характерна недостатня кількість та нерівномірне випадіння опадів. Спостерігаються засухи і суховії. А це, в свою чергу, суттєво впливає на розвиток сільськогосподарських культур. Відтак, врожайність зменшується. Єдиний вихід у боротьбі із посушливим кліматом – штучне забезпечення посівів вологою. Поливний сезон в цьому році традиційно розпочався на Південному Бузі, в Вознесенському районі 28 березня. На теперішній час полиця порядка 13,4 тисячі гектарів. Та звідки взяти стільки води, аби полити всі ці гектари? Це голова Інгулецького магістрального каналу. З річки Інгулець через головну насосну станцію подається вода на зрошення в Миколаївській та Херсонській областей. Довжина магістрального каналу – 53,3 кілометри, а його глибина – 2,5 метри.
Фахівці розповідають, саме звідси за допомогою спеціального обладнання вода потрапляє на поля. Цього року в управлінні водних ресурсів з'явились нові дощувальні та крапельні машини. Залізних помічників показують в дії. Ця машина є прототипом старої машини ДДА-100МА. Ми її взяли в господарстві. Чому? Тому що у нас залишились старі розрідні системи, які не потребують обновлення особливого. І ця машина, вона удобна ще чим? Вона нею можна поливати як поля великі, так і малі участки. Серед цих гігантів є і підземні помічники. Таку систему поливів називають крапельне зрошення. Валерій вже 2 роки охороняє та слідкує за поливом полів. Тож, як ніхто, знає про її плюси і мінуси. Дизельна установка предназначена для чого? Для подачі води на поле. Тобто під корінь влажуються липлейти. З липлейта відтягується вже капельне рішення капельки під самий корінь. Какое преимущество? Между рядками, не растет трава. Тока подается, плюс очень огромный, подается все необходимые вещества, тока для роста растений. Аби система поливу завжди працювала стабільно, раз на тиждень гідротехніки їх оглядають. Аже інколи машини виходять з ладу. Чаще всего металлические, то бишь редуктора, в основном редуктора, так как все импортного производства, именно генераторы, те, что поставляют электричество, те работают более. А то, что у нас, то бишь перекатки, те, что подают воду, бывают по ним нюансы. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходиться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. Але в інших регіонах потреба в них не менше. Тож управління водного господарства разом з фермерами та інвесторами ведуть постійну роботу з відновлення працездатності зрошувальних систем. Адже від стабільного функціонування водогосподарського комплексу залежить багато галузей економіки та продовольчої безпеки регіону та країни. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує свою роботу. Цього разу організували виїзне засідання до Широкої Балки, де на місцевій меблевій фабриці для членів клубу влаштували оглядову екскурсію. Власник меблевої фабрики Олексій Шальоний, підприємець, вирішив приєднатися до клубу директорів. Говорить, це гарна можливість налагодити бізнес-зв'язки та обмінятися досвідом. Решил, что хочу вступить в клуб директоров города Николаева для того, чтобы, приобщиться. То есть мы сейчас, входим в Европу, и я так понимаю, что все-таки из Европы не будут сюда приезжать мелкие какие-то, а будут приезжать команды, которые будут искать большие собрания. Будучи в составе клуба директоров, проще выйти на европейский рынок. Меблева фабрика у Широкій Балці працює з 1993 року. Тут виготовляють корпусні меблі італійського зразку – з вільхи, ясеню, липи, дубу та буку. Власник фабрики показав гостям робочі цехи підприємства, розповів, як обробляється дерево, створюється дизайн меблевих виробів та який матеріал використовується для обивки. Якість меблів члени клубу директорів спробували на собі. Дуже м'яке таке. Зараз би камінчик, і дуже удобна мебель. Я в Венеції, где-нибудь там. В общем, предполагает какие-то мечты. На самом деле просто очень удобно. Все удобно продумано, голову, спину, руки, все очень удобно легло и не надо маститься. Організатор клубу директорів Валентин Бєльський ділиться, самовіддана праця співробітників меблевої фабрики вражає. На його думку, це підприємство має гарний шанс поповнити ряди спілки. Без определенной любви нельзя смотреть на то, как люди вкладывают свою душу, люди вкладывают свои навыки, знания в свое дело. Поэтому то, что мы увидели, оно пропитано теплотой и профессионализмом. Після екскурсії учасники Миколаївського клубу директорів обмінялись думками про фабрику та проголосували за чи проти прийняття Олексія Шальоного до своїх рядів. 10 учасників з 10 віддали свої голоси на користь підприємства. Я проголосовала за прийняття компанії «Шико» в наш состав членів клубу директорів, прежде всего, тому що вони знаходяться в совместній ніші, тому що ми займаємося мебелью, що вони займаємося мебелью. Так, у них корпусна і каркасна, у нас безкаркасна, але все ж нам цікаво перенімати їхні технології для того, щоб внедрити собі якісь новинки, ізюмінки. Проголосувавши, члени клубу директорів привітали нового учасника і запросили до обговорення найближчих планів на співпрацю, а саме підготовку зустрічі з німецькими бізнес-партнерами. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І в рамках Днів грузинської культури в Миколаєві відбувся урочистий святковий концерт. Захід приурочено до 26-ї річниці незалежності Грузії. У залі обласного палацу культури аншлаг. Багато миколаївців вирішили долучитися до свята. Хтось уперше знайомиться з грузинською культурою, а дехто прийшов підтримати своїх друзів та бойових побратимів у цей особливий день. Грузини показали себе як справжні брати, як справжні добрі сусіди. За назвою є грузинський легіон. Я особисто знаю деяких грузинів, які захищають нашу Україну і які захищають саме тому, що українці полягли в грузинську війну. Тому я прийшов сюди, щоб засвідчити свою повагу і дуже радо сприйняв це запрошення. Організатори запевняють, підтримка друзів і визнання грузинської незалежності та своєрідності саме у цей день надзвичайно важливі. 26 мая, 26 років назад, Грузія об'явила незалежність. Точнее, восстановила свою независимость. И вот мы сегодня в Николаевщине празднуем этот праздник. Вы видите, сколько народа вместе с нами празднует. И мы этому очень рады. Мы благодарны николаевским нашим гражданам, что они любят нашу культуру. У заході активно взяли участь місцеві художні колективи. Також на концерт завітали гості з Одеси – ансамбль грузинського танцю «Сакартвелло». Дуже багато у нас проживає людей з грузинської національності. І для них об'єднання народів є як символ любові, символ дружби, символ доброти і теплоти між народами. Марині Галюсяні 15 років. Лише 3 роки дівчина займається співом, але вже має непогані успіхи. Найбільше її захоплюють саме грузинські мотиви. Мелодія дуже красива, така дуже знайома. Чомусь мені просто батьки з Грузії, папа. І прям як-то у мене дихання заморожує, коли я слухаю музику, тому мені подобається її пити. Організатори задоволені результатами заходу. Вони запевняють, повна зала глядачів – найприємніший святковий подарунок для миколаївських грузинів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо розповісти на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу і вже о 19:00 я розповім набагато більше, тож лишайтеся із нами.